У студії Українського радіо Миколаєв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Ковашенко. Це програма «Радіо День». Сьогодні будемо говорити про неформальну освіту, коли навчаються, так би мовити, за покликом душі. Ось уже понад 10 років у Миколаєві діє університет третього віку при відділеннях денного перебування міського територіального центру соціального обслуговування та надання соціальних послуг. Вибір факультетів тут на будь-який смак, і детально про це розкажемо за кілька секунд. Залишайтесь на хвилі Українського радіо. Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаєва 92 FM. Первомайськ 105.9 FM. Сьогодні п'ятниця, 4 жовтня, 954-та доба нашого героїчного спротиву повномасштабної агресії Росії. Війна змусила багатьох з нас навчатися новому. Реагуючи на виклики, опановуємо нові знання і нові навички. І вік тут не має жодного значення. Головне – бажання, а можливості завжди знайдуться. Різноманітні напрямки для навчання пропонують в університеті третього віку, який вже понад 10 років. Діє у Миколаєві при відділеннях денного перебування міського територіального центру соціального обслуговування та надання соціальних послуг. У 2022 році, в період активних воєнних дій на території Миколаївщини, діяльність університету була призупинена. Надання освітніх послуг відновили у червні 2023 року. Як працює наразі університет третього віку, дізнаємося від завідувачки відділення денного перебування Центрального району міста Миколаєва Галини Міряхи. Вона з нами на зв'язку. Вітаємо, пані Галину. То що розкажете нашим слухачам? Ми запрошуємо людей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Ну, це, як правило, пенсіонери 60+, це люди із 18+ інвалідністю. І ті, що мають бажання і можливість відвідувати наш центр на базі відділення денного перебування, запрацював університет третього віку. Це вже така більш серйозна структурна організація, яка передбачає навчання, розвиток на факультетах. У нас є 6 факультетів, ми запрошуємо наших споживачів соціальних послуг на філологічний факультет, де можна вивчати і розмовляти українською мовою, англійською мовою. Є факультет комп'ютерно-інформаційний. До речі, зараз ми виграли грант за підтримки уряду Канади і ПРООНовська організація, і, звичайно, наші фахівці. І у нас поступила така найсучасніша комп'ютерна техніка, і телевізор, потім офісні меблі, різні пристосування, які дають можливість надавати більш якісні послуги. Тому наші споживачі послуг з задоволенням приходять і вчаться. І робота зі смартфоном, і робота на ноутбука. Тобто це теж розвиває і дає можливість для соціальної адаптації. Далі, соціально-психологічний. Ну, ясна справа, що психологічна допомога, вона зараз в наш такий тяжкий час, вона необхідна багатьом людям. І у нас працює кабінет для індивідуальної роботи, для групової роботи, кабінет психологічного розвантаження, психологічної підтримки. Крім того, що наш психолог, який штатний психолог, до нас приходять різні організації, які теж надають допомогу. Це стабілізація емоційного стану, це стресостійкість вироблення, це збереження ментального здоров'я, це те, що потрібно людям похилого віку та і всім тим, хто опинився в складних життєвих обставинах. Працює у нас також літературно-музичний факультет. Надзвичайно, це творчість, і кожен, хто приходить до нас, відчуває в собі певний потенціал. Ті, хто раніше абсолютно не впевнені були в своїх творчих здібностях, зараз вони досить так себе впевнено почувають. І у нас є і драматична студія «Корифеї», у нас є вокальна студія «Натхнення», у нас є творча майстерня, де проводяться арт-терапевтичні заняття. Тобто відкривають у собі ті таланти, про які навіть і не здогадувалися.
Ви знаєте, я особисто теж відкрила в собі такі таланти. Я працювала 40 років в освіті, навіть і не думала, що я можу співати, танцювати, а ще й бути драматичною актрисою. Тому люди, які до нас приходять, вони, ви знаєте, з таким захватом, із здивуванням відкривають в собі оцей потенціал, відкривають такий ресурс, про який вони навіть не сподівалися. І кожного разу ми говоримо про це, що дійсно приводьте з собою людей, які сидять, які позбавлені спілкування в соціумі, які позбавлені повноцінного спілкування. І тому контингент наших слухачів і отримувачів послуг, він постійно поновлюється. І зараз у нас ми налічуємо вже близько в нашому центральному районі, близько 100 осіб. Це люди, які прийшли, які займаються на факультетах. Здоровий спосіб життя взагалі то це зараз на часі, тому що активне довголіття і піклування про своє ментальне, фізичне здоров'я, психічне здоров'я – це перш за все турбота кожної людини, кожного. І ми намагаємося відповідно до вікових особливостей, відповідно до стану здоров'я, запрошуємо на такі заняття, як скандинавська хода, заняття на дошці Мінова, зручний фітнес, ароматерапія. До речі, по вівторкам ми проводимо оксигеномототерапія. Це значить, даємо кисневі коктейлі. З задоволенням наші підопічні вживають і відчувають себе наскільки бадьорими після цих коктейлів, що ідуть на бігові доріжки, орбітреки, велотренажери, які теж є в нашій тренажерній залі. Ну і слід згадати, звичайно, роботу в клубах за інтересами. Поетичний клуб «Крила душі». Почали писати вірші. Вони дійсно такі зворушливі, вони такі теплі. І не тільки наші корінні миколаївці, а і навіть ті, що у нас внутрішньо переміщені є особи. І вони полюбили Миколаїв, наприклад, херсонці, да? У нас є декілька осіб з Херсону, Херсонської області, вони полюбили наше місто як своє власне. Щодо вивчення української мови, багато зараз є бажаючих саме людей похилого віку вивчати українську? Надзвичайно актуальним в даний час є бажання людей. Ті, що ніколи не говорили, взагалі-то в нас регіон який, да, такий суржик ми розмовляємо, в більшій мірі був російськомовний. І зараз люди, які ніколи не говорили українською мовою, ніколи абсолютно не читали українські книжки, вони із таким ентузіазмом приходять на заняття, ведуть зошити, пишуть. Тобто в нас називається розмовний клуб, да? Спілкування, але вони кажуть, що ми повинні правильно і писати, тому що розмовляти, да, це варто, це треба, але ще й писати грамотно, щоб не було помилок. Тобто люди наскільки замотивовані, наскільки в них такий потяг і бажання, просто воно, знаєте, йде, мабуть, десь із глибини душі, отаке бажання вчити мову. І тільки де почують у мене такі слухачки університету третього віку, де почують російську мову, бо вони починають зразу реагувати. Тобто це їхній власний вибір, звичайно, їх ніхто не налаштовує, але реакція вже видно, що мова своя, ці ростки, які вже проростають в душі, вона дає свій результат, дає резонанс, і люди ось так от з повагою і з бажанням ставляться до вивчення мови. Окрім того, в нас ще є дуже багато до кожної дати. Ми готуємо концерт силами наших підопічних, силами наших слухачів. Звичайно, запрошуємо і акторів професійних, запрошуємо і інші колективи, різні колективи самодіяльності. Але, як правило, розвиваємо свої власні таланти, використовуємо наш ресурс. Наш ресурс, який є у нас. І тому якраз простір соціальної адаптації дає можливість і свій власний ресурс приєднати, і вчитися, розвиватися, наповнюватися тим, чим дає університет третього віку і простір соціальної адаптації. Тобто університет третього віку є одним із структурних, так скажемо, підрозділів або однією з послугою простору соціальної адаптації. Простір соціальної адаптації, він тісно пов'язаний з діяльністю університету третього віку. Я вже говорила, що ці факультети, заняття на факультетах, ми пропонуємо і нашим слухачам, і всі, хто приходить до нас, навіть хоч на разові заходи, але люди приходять, а потім їм подобається, і вони вже
оформляються до нас вже як слухачі, як повноцінні люди, повноцінні слухачі. З особову справу ми готуємо, пакет документів. Тобто, а скільки на сьогодні у вас таких слухачів? А на сьогодні у нас 88 в центральному районі. Це ті, що ходять стабільно, і плюс ті, що приходять, наприклад, на робота на студія арт-терапевтична, творча майстерня, приходять на майстер-класи, де мають можливість доторкнутися до прекрасного, розвивати тонку моторику і, звичайно, наповнюватися позитивом. Прийшли один раз, другий раз, третій, ми фіксуємо тих людей, ми беремо адресу і потім запрошуємо, і вони приходять і оформляються до нас вже на стаціонар. Тобто ті, які приходять, так скажемо, разово спробувати, да, потім да. стають постійними відвідувачами. Потім стають постійними відвідувачами, да, да. І приводять своїх друзів, своїх знайомих. Ми, звичайно, у нас є сторінка наша, де ми висвітлюємо свою діяльність на сторінці Facebook, в інтернет-мережі. І всі заходи, які проходять, ми рекламуємо. Ми даємо коротку публікацію, анонс і фотографії. Фотографії, відеоматеріали. І люди дивляться, бачать, як тут цікаво приходять. Багато приходить саме звідси. Потім сарафанне радіо, яке у нас досить популярне. Да? Хтось сказав, хтось був, хтось в транспорті почув. Поділився враженнями, так, і когось зацікавив. Так, да, і ви знаєте, що у нас, от ми настільки задоволені, що люди от літнього віку, що люди, ми кажемо, елегантного віку, що вони не сидять, закрившись в вакуумі, да, в домашньому вакуумі, вони виходять в соціум, вони вчаться пристосовуватися, вони вчаться приєднуватися, вони вчаться мінятися, вони міняються. Тому що життя наше таке мінливе, і треба дійсно один із таких пріоритетних завдань простору соціальної адаптації – це аналіз життєвої ситуації, це визначення основних життєвих проблем і знаходження життєвих розв'язання. Це дуже важливо. Тому пристосування до соціуму, да, це важливо для кожного з нас і особливо для людей поважного віку. Так, щоб вони не відчували себе, як то кажуть, за бортом. Так. За бортом, одинокими, непотрібними, так, якимось тягарем. Тому вони наскільки в них очі, щоб ви бачили, як в них очі світяться, з якими посмішками, а які вони моделі. Кожного разу, коли ми йдемо на пішохідні екскурсії, а ми вивчаємо наше місто, вивчаємо, тому що виявляється, що ми живемо тут багато років, але і багато чого не знаємо, так, про місто. Так, сакральні місця. І ось зовсім недавно у нас була пішохідна екскурсія в район Сухий Фонтан. Ми провели бесіду, розповіли, що це за район. І потім провели таку фотосесію. Боже, які вони гарні, які вони красуні. Неважливо вік, важливо, скільки що в тебе в душі і чим світяться твої очі. А вони світяться радістю, оптимізмом, добром. І це так помітно. І вони самі це помічають. І вони кажуть, які ми були на початку року і як ми змінилися зараз. То у нас такі, так? А який це таке найбільш популярний напрямок роботи третього віку університету? Напрямок найбільш популярний – це вивчення роботи смартфонів. Виявляється, що наші підопічні дуже-дуже зацікавлені, щоб вивчити роботу смартфону. Для чого? Щоб замовити в аптеці зі знижками, щоб бачити, які продукти йде в якому супермаркеті зі знижками, теж важливо для їхнього побуту і для їхнього гаманця. Для того, щоб до лікаря записатися в електронну чергу, потім, щоб в Фейсбуці писати якісь повідомлення і дивитися публікації. Тобто дуже важливо у всіх смартфони, щоб слідкувати за подіями, які відбуваються в країні. Для людей це важливо. Далі, поруч стоїть вивчення української мови. Як я вже говорила, що це потреба, що це життєва, нагальна і духовна потреба тих людей, які до нас приходять. Потім сильно багато людей, які розвивають свої творчі здібності, які розвивають свій талант, тобто майстерня. Дуже багато ходить до психолога, в кого є проблеми, а є ті, які просто йдуть, щоб визначитись в якихось пріоритетних напрямках своєї особистості. Тобто, я не можу сказати, виділити якийсь окремо. Все, що ми проводимо, має відгук, живий відгук у душах і в серцях наших споживачів. Ну, це така, знаєте, формальна
формулювання наших людей, які приходять до нас. Споживачі послуг соціальних, це так, знаєте, науковому. А в нас люди, люди, живі люди, які приходять зі своїми проблемами, зі своїми бажаннями, і яким ми допомагаємо, з якими ми завжди поруч. Завідувачка відділенням денного перебування Центрального району міста Миколаєва Галина Міряха телефоном долучалася до нашої розмови. Пані Галина розповіла про роботу університету третього віку. Такі заклади діють при відділеннях денного перебування в усіх районах Миколаєва. Ось що розповіла нам про заняття одна із слухачок університету Вікторія Бузько. Слухаємо. Вже майже рік я його відвідую. І якось так, навіть спочатку не дуже як би, прониклася ідеєю цих занять і все таке. А потім якось повільно так то в один захід відвідала, то ще там запросили, там якийсь концерт був. То, і так втягнулася і почалося навчання, там у нас українська мова тепер є, поезія українська, драматичний кружок. Я зіграла роль Бруні Прокоповни, ми ставили частину вистави. Дуже всім сподобалось. Зараз у хоровий гурток записалася, то ми теж тут на двох заходах співали пісні про Миколаїв, там українські таке. Ну і якось так життя, скажімо так, що яскравіше стало. Ось так от. От така історія. То вам подобається, так? Ви тут знайшли однодумців? Так, ну, спілкування. По-перше, спілкування. Я ще своїх двох подруг, навіть трьох туди завлікла. От. Спортивні заняття у нас були, спортивні змагання. І заняття, ну, так вийшло, що я все своє життя багато в волейбол грала, майже років 35. От. У нас була дівчина, яка з нами проводила заняття там утрішня. Зарядка така. А потім цю дівчину звільнили, в общем, якось там вийшло, що вона пішла. І дівчата такі, а хто ж там буде зарядку проводити? Я говорю, ну ви ж приходили, ви ж її робили? Робили. Вам повинен вожак? Давайте я буду приходити на 9-ту і ми будемо робити. Ну і так от вийшло, що от я приходжу і всі за мною приходять. Ну так от ми почали ще так от фізкультурою займатися дуже активно. І от у нас в серпні була спартакіада. То ми там третє місце зайняли між центрами нашого міста. Ну так от. Тобто сумувати, сумувати немає коли то? Ні, та я вже ходжу туди дійсно як на роботу. Я на 9-ту, там, на 10-ту туди йду і десь о 14-15 додому повертаюся. Наскільки це там... важливо от зараз, в час війни, це відволікає, дає якусь енергію, можливість, так скажемо, ну, переключити, перенаправити свої переживання в інше русло? Це теж так, дійсно, але ж ми там і допомагаємо армії, там і сітки плетуть, і ми окопні свічки робимо, і для наших воїнів там всілякі такі корисні речі робимо, там устілки в берці, то якісь там такі, як, ну, як дівчата носки в'язали. Та ми багато чого робили для них. Тут час теплий сезон закінчується, то ми знову будемо щось таке робити для армії. Символічний випуск слухачів університету третього віку відбувається щороку наприкінці травня, але за бажанням тут можна продовжувати і навчатися, і навчати інших. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмільова. За операторським пультом Наталя Квашенко. Ще обов'язково почуємось.